В Україні влада витрачає на освіту один із найвищих показників бюджетних видатків. Щоправда, попри чималі витрати, її якість у нашій державі залишається на низькому рівні. Адже брак фінансування, сучасних комп'ютерів, оснащення кабінетів та шкільних автобусів досі турбують вчителів та батьків. Зараз у нас дуже багато зустрічей з вчителями. Ми їздимо по всіх школах району та міста, і проблеми, вони сукупно одні і ті ж самі. Діти навчаються в три зміни. Шкіл недостатньо. Недостатньо втеплень. Вони побудовані багато років до цього. Зараз потребують капітальних ремонтів. Кожен український вчитель заслуговує на достойну зарплату, а кожна дитина потребує високоякісної освіти. Влада має шукати шляхи, як покращити цей процес. Тому я хочу запровадити такий алгоритм з забудовниками, при якому, якщо ти будуєш, будь ласка, виконуй соціальне навантаження. Якщо ти будуєш дуже багато, будуй школу поряд, не за бюджетні кошти, за власні. Це повинно бути у нас правилом. Це розвантажить нам бюджет, це з полегшенням буде створювати робочі місця. Звісно, треба соціально підтримувати вчителів. Звичайною зустрічю кандидату мери немає обмежитися, кажуть місцеві. Аби допомогти вчителям та учням, час братися до роботи. Ця людина є благодійником, який діє, не тільки говорить, а діє вже. І я впевнена, що незважаючи на результати виборів, він буде продовжувати робити для громади все, що від нього залежить. Я бачу його як молодого, перспективного, позитивного кандидата на посаду мера. І я надіюсь, що в нього вистачить досвіду, який він вже має, в нього вистачить сили, в нього вистачить наснаги змінити щось у цьому місті на краще. Тетяна Собко, Олег Стойчик. Новини «Правда» тут.